Ну, я зрозумів. Я, типу, піду у мікрофон, щоб ви теж почули, як це звучить. І так, панове, друзі, увага! Увага! Це буде огляд топ-5 фільмів, які змінять ваш світогляд. Уявляєте? Багато хто просить, зроби огляд на топ-5 книжок. Можливо, це буде пізніше. Зроби огляд на топ-5 аніме. Зроби огляд на топ-5 фільмів, які просто змінять ваш світогляд, ваше сприйняття світу. Ви будете дивитися, а після перегляду і під час у вас просто мізки бах! І розірве вас просто мізки. Розлетяться в різні сторони. І так, топ-5 фільмів, які вам варто глянути. На п'яте місце нашого неймовірно потужного і веселого топу потрапив хороший фільм під назвою «Титанік». Чому він туди потрапив, я вам не можу сказати. Його дивляться, постійно плачуть, дивляться, плачуть і так кожен рік. Особливо якісь наші мами, бабушки, хто там ще, я не знаю, тьоті, хто у вас є, напишіть, хто у вас є, тьоті, дяді, прадіди. Буде весело, цікаво дізнатися. Всіх прочитаю, всіх прокоментую. Дуже цікаво, хто у вас там в родичах, я вам гарантую. П'ятий фільм «Титанік». Суть фільму. Їде човен, якийсь чувак малює жінку, закохується потім в неї, і вони всі вмирають. Баба виживає, і всі жаліються на те, що там було місце, щоб вижив хлопець, але вона вирішила, щоб він помер, і вона його дуже любила. Ну, сенс приблизно такий. Змінить ваш світогляд 100%. Як мінімум ви зрозумієте, чому всі плачуть. Ну, або зрозумієте, що всі постійно чомусь плачуть під час перегляду цього фільму. На четверте місце я посадив, так би мовити, посадив інший фільм. Фільм теж просто неймовірних масштабів. Називається «Губка Боб. Квадратні штани». Насправді тут трохи навіть сумно, тому що це така собі гостра соціально-політична драма, оскільки губкою постійно всі користуються, розумієте? Це розкривається в процесі фільму. Його достають з пачки, постійно ним щось миють, на ньому залишається бруд, його від бруду очищують. Але потім все завершується тим, що бруд не очищують, вона брудна, хтось бере губку, думає, чорт забирай, тепер руки брудні, через тебе губка. Та й ти сама настільки брудна, і просто викидують її в смітник. Гостро соціальна політична драма про те, як губкою просто нагло скористалися її життєдіяльністю і викинули в смітник. Дуже шкода. До речі, завдяки цьому фільму є один неймовірний факт. Як виявляється, всередині води є ще більш водяна вода, де всі її морські жителі плавають. Тобто є вода, а є вода в воді, і всі люди, тобто морські жителі, плавають в тій воді, яка є водою води. Просто це просто щось неймовірне. Третій фільм, який я хочу сюди поставити, це теж щось просто неймовірне. Він називається «Джокер». Я не впевнений, який саме, чи минулий, чи той, що новіший. Я глянув той, що новіший, просто вибух мізків і ждупи теж. Гостро соціальна політична драма, але губки Боба там чомусь нема. Не знаю, могли б зробити якийсь колаб, типу, дивіться, губка Боб, теж соціальна політична драма, і ми, щоб всім було зрозуміліше, а то хтось каже, що фільм взагалі не зрозумілий, а хтось каже, що фільм повністю зрозумілий, і все ясно. Не знаю, там мужик якому смішно чомусь. І на початку він думає, що це драма, що йому смішно, а потім зрозумів, що йому смішно, і це комедія. Ну, приблизно в цьому весь сенс фільму. Ну, він теж переверне ваш світогляд з голови на ноги, чи з ноги на голову. Так, з голову, ви зрозуміли, куди і як переверне ваш світогляд цей фільм. Поїхали, просто неймовірно. У мене заряд енергії, я аж спітнів. Хух, ну і жара. Щоб це таке ще поставити на друге місце? Звісно ж, це український фільм. І знаєте що? Багато хто з вас під час перегляду цього фільму може сказати, тобто під час перегляду цього огляду, може сказати, в тебе якісь такі собі огляди. Я б тебе зараз образив, але я можу з тобою погодитись. Тому я тобі пропоную неймовірну угоду. Уявляєш, таке буває раз в житті. Я тобі пропоную подивитися і підписатися на інший україномовний ютуб-канал, уявляєш, називається Олександр Кіншоу, я тобі зараз його навіть покажу, чи Кіншоу. Пиши в коментарях, як правильно, Кіншоу чи Кіншоу, бо я так і не розібрався. Неймовірно, диви, який юнак сидить, чи не юнак, не знаю. Огляд фільмів українських, іноземних, абсолютно різних. І що саме цікаве, що саме важливе, в оглядах його не присутньо ні одної букви «Р», ні одної букви «Р». Розумієте? Якщо ви знайдете хоча б одну букву «Р», я поверну вам ваші гроші назад. Тож переходимо до нашого топу, друге місце, я вам нагадую, і це український фільм, який 100% переверне ваш світогляд. Просто з голови на ноги. О,
Це Король Данило, здається, друге місце. Я особисто ходив на цей фільм в кінотеатрі, і я просто здивований, наскільки ж хуйовими можна робити фільми. Ви просто не уявляєте. Часом текст пишеться як попало, він підходить до якихось чуваків, якісь рандомні фрази говорять, вони розумно махають, а ти розумієш, відбувається якась хуйня, просто дика, блядь. І ще саме смішніше, коли в кінотеатрі ти дивишся фільм, де музика грає гучніше, ніж слова актора. Тобто, ти чуєш музику, під час цього щось говорить актор, але ти не чуєш ні одного слова, тому що музика наскільки гучна, що нічого не ясно. І це показують в кінотеатрі, а я не проти. Правильно, що ми даємо гроші саме на створення таких фільмів. Ми ж з вами всі ідіоти, саме тому ми даємо гроші на такі фільми, а потім їх ходимо дивитися. Люблю такі фільми, просто геніально. І це не виключення, це як правило. Де хороші українські фільми, ви можете побачити в каналі, який я вам при цим рекомендував. Можливо, не знаю точно, але самі дивіться. Але цей фільм «Король Данило» точно переверне ваш світогляд. Ви зрозумієте, в якому... Коментувати навіть далі не буду. Перше місце. Призер. І так, увага. «Володар Персня». Ніхто не думав, ніхто не уявляв. Ви уявляли жарт? Та ні, «Володар Персня» – неймовірний фільм. Просто там Гендальф, магія, хобіти, тролі, гноми, ельфи, люди всі між собою якось там б'ються, мечами лупляться, невідомо, що відбувається, баталії, просто неймовірні пригоди. Я охренів, коли дивився це в дитинстві. Просто неймовірний фільм. Якщо ви його не дивитесь або він вам не подобається, то ви... Я не буду вас ображати, але ви трохи гірша людина, ніж я думав до цього. Ну це нічого, ми всі так чи інакше хороші, чимось погані. Таке буває з усіма, в принципі. Давайте тепер фільми, які не війшли в топ. «Форсаж», не знаю чому, я його майже ніколи не дивився, але стільки частин наклепали, хер його знає для кого. Напевно, вам він подобається, раз ви його дивитесь. Давайте «Форсаж». Далі. «La La Land», не дивився теж, ну похер. Світогляд твій, напевно, що змінить. Третій фільм. Ну давай. «Острів проклятих» – справді непоганий фільм. І ще один фільм з неймовірно, угадайте ким, з Ді Капріо. Ді Капріо, який же ж там фільм? «Виживший», «The Revenant», «Легенда Дюгласа». Теж хороший, непоганий, супер, класний. Такий більш середній фільм. Ну, маю на увазі більш, ніж середній, а не більш середній. Маю на увазі ось середній, а є більш. Більш оце воно середній, розумієте? Дякую вам за перегляд. Сподіваюся, ви подивитесь всі фільми, які я вам порекомендував. І вони привернуть ваш світогляд. Дуже дякую тобі за перегляд, друже.